Впродовж двох днів, 11 та 12 квітня, у Тернополі проходило засідання секції Асоціації міст України з питань освіти. У ньому взяли участь більше 40 освітян з різних областей України. От, власне, наші колеги мають можливість ознайомитися з роботою, з реформуванням освіти суто в місті Тернополі. Власне, ми зараз перебуваємо в Галицькому коледжі, де обговорюємо проблеми, які цікавлять всіх начальників освіти, від дошкільної освіти, загальної середньої, профільної освіти, і мають змогу побачити. Користь від таких зустрічей надзвичайна, оскільки в першу чергу надзвичайна з точки зору фінансування закладів освіти, підтримки законодавчих ініціатив, які висувають наші педагоги на місцях, а ми можемо їх ретранслювати вже на засіданні секції з питань освіти. Тому, звичайно, все, що сьогодні обговорюється, і ми бачимо, що питання минулих засідань вже реалізовані, для нас це досить корисно і дієвий інструмент в нашій роботі. Про проблеми освіти та шляхи їх вирішення говорили у різних навчальних закладах Тернополя. У Галицькому коледжі, зокрема, йшлося про професійну освіту. Згідно закону про освіту, старша школа з 2025 року має бути лише профільною, каже Марія Баб'юк. Отож, училище та коледжі мають допомогти організувати навчальний процес. А це не просто, адже усе залежить від матеріально-технічної бази. Якщо в структурі любого обласного центру є коледж або нормальне потужне училище, то зрозуміло, що вирішувати це буде значно простіше. Бо залишилося реально 4 чи 5 років, це навіть менше, для того, щоб впроваджувати. Ще немає нормативної бази. Зараз ще тільки наказ підготовлений про створення такого міжресурсного центру, який буде виробляти разом з міністерством і матеріальну базу, який зможе допомагати школам організовувати це профільне навчання. Самій школі, звичайно, далеко не кожна зможе зразу це зробити, бо для цього необхідно кадри, а без сумніву база. І, звичайно, найважче – це база, бо це великі кошти. І якщо ці кошти, якщо ця база вже є модернізована і зроблена в училищах чи в коледжах, то тому управлінню освіти буде набагато легше. Галицький коледж співпрацює з різними школами міста, каже Марія Баб'юк. Викладачі на базі навчального закладу проводять спецкурси для учнів. І крім того, і велику позаурочну роботу ми проводимо, зацікавлюючи дітей, щоб вони в майбутньому вибрали собі професії. Зараз дуже в великому занепаді, ви знаєте, робітничі професії. Напевно, пройде декілька років, коли ці професії будуть високооплачувані, навіть як в будь-якій європейській державі, бо в два рази перевищують випускники вищої школи, випускники училищ, а є такі професії, які вкрай необхідні. Більше двох років Галицький коледж співпрацює з польськими колегами. За цей час вдалося втілити два проекти. Зараз працюють над новими. Przygotowane mam kolejne trzy projekty wspólnie z koledżem galickim, które są na razie w drodze ustaleń i chcemy przystąpić również do programu Erasmus+. Міжнародна співпраця – це не лише обмін досвідом, а й матеріальна допомога навчальним закладам, а отже їх модернізація та готовність до втілення освітньої реформи.